Віктор Байдачний за фахом математик. Здобув освіту 20 років тому. І практикуючим програмуванням до курсів не займався. Після демобілізації вирішив взятися за власний бізнес. І тут ці знання, каже, конче знадобляться. Щоб не витрачати зайві гроші на написання інтернет-сайту, він зможе зробити його самотужки. У мене є така мисль. Заняться бизнесом, да, то есть я получу возможность написать, допустим, свой веб-сайт, свой интернет-магазин, да, и, в принципе, заниматься его администрированием, вот, я думаю, по окончании этих курсов я смогу, и мне будет легче. Здесь находятся все люди, которые являются главным резервом командования. Ни один нормальный человек не возьмет нас на работу. Почему? Потому что реально по звонку в течение 4 часов нас отправляют сразу на фронт. Да? У кожного студента тут своя мета. Хтось бажає свої знання інвестувати в майбутню професію, а хтось просто орієнтуватися в IT-сфері. Програміст Антон Сіряпов викладає для студентів місяць. По 3 дні на тиждень. Каже, усі докладають зусиль та майже не пропускають заняття. Уже зараз на перших етапах розробляють веб-сайти на основі серверної мови PHP. Ребята не мали ніякого спеціального предварительного обучения в області програмування. Можна сказати, вони прийшли і почали вчитися з нуля. Работа в сфере IT подразумевает возможность работы как в команде в офисе, так и в принципе удаленная работа в таких, допустим, отраслях, как фриланс и так далее. Іван Начовний – демобілізований учасник АТО. Одночас є і організатором курсів, і студентом. Разом із побратимами навчатись, каже, ефективніше. І покажемо, що стесняться нічого, вчитися можна в будь-якому віці. Тут ребята по 20 років, і по 30, і по 40 років. Вот. І потрібно как бы, адаптуватися під сучасні умови. Тобто ми плануємо, що ці курси будуть діяти на постійній основі по наповнюваності груп. Тобто тільки у нас заявлення в нашому центрі допомоги учасникам АТО привода збирається в нужному кількості. Документи подаємо, і ребята починають, стартують і працюють. Зараз діє 2 групи по 14 студентів. Найближчим часом планують запустити ще 2. Тож, хто прагне до знань, в Центрі допомоги бійцям АТО чекають. Евеліна Михайленко, Олександр Височин. Новини 9 каналу.